Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск, у студії ведуча Ірина Аріон. Сьогодні з 10 до 19 години через незараження водопровідних мереж вода у Хмельницькому буде непридатною для споживання. Про це повідомила інженер-еколог міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Надія Поляк. За її словами, знезараження проводиться гіпохлоритом натрію у розрахунку 10 мг на літр. Після 19 години вечора крани необхідно відкрити на кілька хвилин, аби зіляти воду. Нагадаю, це планове знезараження водопровідних мереж, яке працівники міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» проводять двічі на рік – після літа та після зими. Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» 28 вересня стартує в Хмельницькому. Учасниками фестивалю, каже його директорка Тетяна Родіонова, будуть відомі перекладачі, літератори, поети, музиканти, менеджери культури та видавці з України і ближнього зарубіжжя. Безумовно, нам сподобалося. Це, правда, був такий пілотний запуск, скажімо, та власними силами. Цього року в нас є вже більше підтримки. У нас є підтримка Українського культурного фонду, фонду відродження, тобто вже є якісь партнери, завдяки яким ми можемо далі продовжувати більш масштабно, більш якісно робити цю подію. Подивую цікавою програмою, однозначно, у нас буде дуже багато учасників з різних міст, навіть не тільки з України, а в нас буде україно-німецький проєкт «Ландшафт» на відкритті ввечері в перший день, в п'ятницю, і кожен, загалом кожен день буде завершуватись якоюсь такою цікавою музично-літературною подією, яка, думаю, сподобається багатьом глядачам. У програмі фестивалю, каже Тетяна Родіонова, фахові та мистецькі події, презентації новинок перекладної літератури, дискусії з відомими літераторами та перекладачами, зустрічі з видавцями і менеджерами культури. За словами учасника фестивалю, поета-перекладача Генника Білякова, особисті зустрічі з колегами впродовж кількох днів дають більше, аніж переписка в соцмережах впродовж року. Це, по суті, зараз єдиний перекладацький фестиваль, настільки фаховий, от, і він відбувається децентралізовано от, в Хмельницькому, не в якомусь великому місті, як Київ, наприклад, чи Львів. От, і це, насправді, радує, і мені от, цікаво сюди приїхати. Це, в першу чергу, нові знайомства, і це можуть бути знайомства як з колегами, так і з видавцями. От, і що потім призводить до можливості роботи, нових якихось ідей. От, тому для мене так, це будує ком'юніті. От, ми можемо зараз бачити тих, хто працює з нами, але просто люди збираються в одному місці на одну таку от подію велику і таким чином можуть в одному місці комунікувати віч-навіч, а не через там Фейсбук чи якісь інші соцмережі. Цей поет-перекладач учора в книгарні «Є» презентував свою поетичну збірку «Так чи інакше». Вона вийшла цього року, тому зараз перебуваю в такому міні-турі з презентаціями. От приїхав зразу з Львова вчора, будемо робити тут презентацію в вашому місті і потім на Київ. От. Ну, це збірка поезії сучасних верлібрів і на аудиторію розраховую 18+. Наш канал висвітлюватиме події фестивалю, адже, нагадаємо, Суспільне телебачення UA перший інформаційний партнер «Транслаторіум». 88-й театральний сезон в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відкривають серією прем'єр. Про це повідомив директор театру Андрій Ковальчук. 30 вересня покажуть виставу «Собака на сіні» за п'єсою Лопе де Веги. Ми будемо бачити це як грандіозний день, грандіозне відкриття. По-перше, Людмила Колосович, як режисер, має неабиякий досвід у постановці цього спектаклю. Ця вистава вона відбувається не вперше в Україні. Близько 5 міст вони вже мають у репертуарі цей спектакль. Але вона дуже цей спектакль, ця вистава дуже популярна. Ми очікуємо на неї, ну, не буде неодноразовий показ, буде після прем'єрний 7 числа, 7 жовтня і 10 жовтня також. У новому сезоні на глядачів очікують ще дві прем'єри, каже Андрій Ковальчук. Через місяць у нас буде прем'єра вистави «Одруження за Гоголем» за постановкою пана Володимира Борсяка. Також в листопаді місяці плануємо прем'єру вистави «Свято онлайн», це і грантова вистава, режисер Анатолій Петрович Пундик. Ми щойно відбули 18 вересня фестиваль «Тернопільські вечори» в місті Тернополі, де були запрошені, і там грали виставу «Скупий» Мольєра. 23 жовтня нас запросили в Чернівці
на їхній регіональний щорічний фестиваль, де ми також веземо виставу «Собака на сінях». І це було останнє повідомлення випуску. Більше дивіться о 13:30.